Вітаю вас в ефірі програми «Місто» з новинами останнього робочого дня тижня. В студії Марія Семенова. Коротко про основні теми інформаційного випуску. Сесія розпочалась. Сьогодні депутати працювали у постійних комісіях і взяли участь у виїзному навчанні. Ціною власного життя. Сьогодні відкрито 2 меморіальні дошки загиблим бійцям-випускникам коксохімічного технікуму. Автівка для фронту. Ще одну машину відправили криворіжці у зону АТО. Ділове партнерство. Представники компанії Hyundai обговорили з мером міста перспективу спільних проєктів. Екіпажі на вулицях. Нова поліція приступила до роботи у Кривому Розі. Ювілей 26-ї частини. Наймолодший пожежно-рятувальний підрозділ міста відзначив 35-річчя. Музика єднає. Унікальну програму привезли до Кривого Рогу київські та польські виконавці. Сьогодні розпочалась чергова сесія міськради. Депутати вивчали питання, винесені на голосування в постійних комісіях. Наші кореспонденти побували на засіданні комісії з питань планування бюджету та економіки, розповідає Валерій Кожухар. Сьогодні на засіданні постійної комісії міськради з питань планування бюджету та економіки були розглянуті питання про внесення змін до міського бюджету на підтримку медичної та освітянської галузей міста та продовження реалізації соціальних програм допомоги криворіжцям. Доходи у нас збільшились в порівнянні з аналогічним періодом минулого року, але ж якби ми могли їх спрямувати на розвиток або ще на якісь місцеві програми. Але ви знаєте, в рамках децентралізації у нас дуже багато навантаження нас на по медицині, по загально-середній освіті, по профтехосвіті, по пільговому проїзду. Ми вже за перший квартал цього року на додаткове фінансування освіти, медицини, профтехосвіти, пільговий проїзд направили 131 мільйон. Питання, винесені на розгляд сесії, враховуючи їх соціальне спрямування і важливість для мешканців міста, отримали схвальну оцінку депутатів на профільних комісіях. Депутатський день продовжився плановим виїзним навчанням. Де побували депутати, дізнаєтесь сюжету. Депутати міськради розпочали виїзне навчання з відвідин 3D-відеогалереї міського історико-краєзнавчого музею, яка розташована у приміщенні квіткового годинника. Наразі вона перетворилась в один з найулюбленіших сучасних культурно-мистецьких об'єктів нашого міста. Тут депутати ознайомились з документальним кінолітописом становлення і розвитку Кривого Рогу. Збереження надбання городян у його різних культурологічних, економічних, соціальних аспектах – одна із головних цілей депутатського корпусу, який працює у непростих економічних умовах. Повышение тарифов, замороженные заработные платы и пенсии. Вот. И наша основная задача – это, конечно же, помочь людям. Как бы это ни было грустно и прискорбно, что действительно очень много проблем, очень много нюансов. Поэтому наша основная задача – это помощь людей, социальная защита людей. Это стоит на первом месте. Мы находим общие задачи, общие проблемы, возможности рассматривать их, намечать пути решения их. Если не сразу, то, по крайней мере, выстраиваем пути решения их через вышестоящие органы, через областную администрацию, областной совет, кабинет министров. Вот не все так просто, да, но мы идем по пути, который дает нам возможность понимать друг друга, намечать вопросы и решать их. Географія міста, його історія, природний скарб, умови розробки покладів залізної руди, екологія – усі ці теми увійшли у програму виїзного навчання депутатів. Сьогоднішню учебу ми проводимо з целью, щоб як можна ближче депутатів ознайомити з нашим містом. Депутати повинні бути всесторонньо розвиті, вони повинні знати, володіти всіми питаннями міста, як питаннями кожного людини, його проблемами, так і питаннями і крупних підприємств, і мелких підприємств, частного бізнесу. Будемо старатися максимально показати весь город. Будем стараться сплачивать депутатский корпус с тем, чтобы двигались в одном направлении и работали на благо нашего города и его жителей. Сьогодні депутати міської ради також побували на вхідному порталі підземного тунелю річки Цаксагань, на шахті «Батьківщина» КЗРК, жовтневому гранітному кар'єрі, майбутній рекреаційній зоні міста та кар'єрі Південного ГЗК. Составляюча нашого города – це крупне металургічне горнодобуваюче підприємство. И ознакомление с их инфраструктурой, с их возможностями, потенциалом и теми мероприятиями в сфере экологии, социальных проектов очень-очень важно имеет значение. Эта поездка даст более полное понимание о том, не только как мы едем со стороны и видим, как дымит труба, а и что делается практически в сфере
социальной защиты тех сотрудников, которые работают на самих предприятиях и самих горожан. Імена ще двох героїв АТО навічно увійшли в історію. Сьогодні в коксохімічному технікумі з'явились меморіальні дошки Дмитрові Борозенцю та Ігорю Терещуку. Вшанували загиблих і наші журналісти. Майже одночасно вони навчались в коксохімічному технікумі. Приблизно в один час пішли служити. А травневого дня Дмитро Борозенець та Ігор Терещук разом стали легендами. Немає більшого вияву патріотизму, ніж віддати життя за батьківщину. Але ця ціна надто висока для матерів, рідних, близьких. Їхні сльози, їхній біль не втамуєш. І тепер до віку їхнє життя. Скорбота. За технікою він дуже-дуже дивився. Та він за неї якби переживав. І в нього завжди все працювало. Він у нас такий здоровий, високий, гарненький. Вчився, хай як там не, та, ну, закінчив технікум, закінчив металургічну академію, все це. Ми говоримо, що хлопці живі, допоки ми про них пам'ятаємо. А меморіальна дошка – гранітне втілення спогадів, шани, вдячності. Ціною власного життя. Ці слова сьогодні відлунюють у пам'яті, але усвідомити цю жертовність вповні важко. І ми хочемо відкриттям цих меморіальних дошок увіковічити їх пам'ять, увіковічити пам'ять всіх тих, хто загинув. І сказати собі, що пам'ять про них буде в наших серцях завжди. Метроном відбиває хвилину мовчання, і з кожним ударом зринають страшні слова. Їх більше немає. Колись великі люди говорили такі речі. Якщо людина захоче зберегти, вибере між свободою і хлібом свободу, вона буде мати і хліб, і свободу, і життя. Якщо людина вибере хліб, вона втратить і свободу, і хліб, і життя. Сьогодні дякували батькам за виховання справжніх, доблесних і мужніх чоловіків. Сьогодні лягли квіти до меморіальних дошок, і ніхто не стримував сліз. А ці хлопці завжди всміхатимуться перехожим. Вічно молоді герої. Вчора на передову відправилась відремонтована автівка, ще дві привели до ладу і залишили в обмінному фонді. Більше про цей фонд і те, хто і як ремонтує машини, знає Дар'я Ворона. Цей «Шевроле» вже несе службу в зоні АТО, а днями парк бойової техніки поповнили ці три автівки – «Нісан», «Нива» та «Міцубіші». Ремонт був довгим та копітким. Нюансів – безліч, у тому числі й фінансових. Мало того, що запчастини замовляли навіть у Мексиці, ціна їхня – захмарна. Тож колишні військові, а тепер активісти Всеукраїнської асоціації учасників бойових дій та ветеранів АТО звернули за допомогою до міського голови. До роботи підключились і небайдужі механіки, які безкоштовно виконали роботи. Тож спільними зусиллями техніку привели у бойовий стан. Мы постоянно ведем работу по передаче им и медикаментов, и продуктов питания, и насосов, другого оборудования для того, чтобы они могли обустраивать свой быт. Мы и дальше будем это все делать для того, чтобы вони чувствовали підтримку рідного міста. Однак це не просто ремонт. Машини ледь не наново збирали. Замінили усе, що може вийти з ладу. Бо справність авто – запорука мобільності, а відтак безпеки бійців. Ретельна перевірка і обкатка машини, і лише тоді техніка може відправлятись на передову. Разом з тим у місті розроблено механізм оперативного повернення техніки в зону АТО. Юрій Григорійович пропонував ситуацію трохи поміняти. Для того, чтобы люди не ждали технику в зоне АТО, она уже была готова сделать обменный фонд. Один из автомобилей из трех сейчас уже уезжает в зону АТО, два автомобиля будут находиться здесь, в резервном фонде. Как только там будет необходимость, будет сделан обмен. И будем дальше продолжать ремонт автомобилей. Ці машини – техніка 53-ї бригади. Але активісти говорять, що планують ремонтувати машини й іншим підрозділам, де служать криворіжці. Бо допомога землякам – першочергова. А після служби бійців чекають удома. У місті діє низка соціальних програм, які полегшують життя колишнім військовим.
Як повідомляє обласна державна адміністрація, четверта хвиля демобілізації добігла кінця. Близько 3 тисяч солдатів регіону повернулися додому, ще близько 1000 чоловіків залишилися служити за контрактом. Укласти контракт можна на різний термін – мінімум на 6 місяців, максимум на 5 років. Зарплата контрактників не менше 7 тисяч гривень. Сума може зростати залежно від посади, звання і терміну служби. Загалом з початку АТО на захист країни стали близько 22 тисяч чоловіків Дніпропетровщини. 12,5 тисяч вже повернулися додому. Мер Кривого Рогу зустрівся з делегацією представництва корейської компанії Hyundai в Україні. Тема зустрічі – налагодження зв'язків з метою розвитку сфери електротранспорту Кривого Рогу. На початку зустрічі з представниками компанії Hyundai Юрій Вілкул наголосив на важливості розвитку електротранспорту у Кривому Розі з огляду на протяжність міста та екологічну складову тролейбусів і трамваїв у перевантаженому промисловістю регіоні. Нині 90% міських маршрутів перекрито саме цим транспортом. До того ж, вартість проїзду в ньому є найнижчою в Україні. Ми наладили ремонт, капітальний ремонт і трамваїв, и троллейбусов на базе наших предприятий. В этом году мы выделили средства для того, чтобы 5 трамваев абсолютно модернизировать на новой технологии, на новом оборудовании. Идет большая работа по техническому перевооружению 21 троллейбуса. Но, несмотря на это, мы хотим развивать этот транспорт. Очень важно, чтобы новейшие технологии вошли в наш город. Гості зазначили, що маючи великий досвід роботи в транспортній галузі, зокрема в Україні, охочі допомогли б з ремонтом існуючих вагонів, будівництвом та обслуговуванням нових, а також подальшим розвитком мережі електротранспорту Кривого Рогу. Ми б хотіли більш оперативно після цієї зустрічі створити робочу групу. И мы пригласим с нашей стороны наших специалистов для изучения состояния там, инфраструктуры и состояния текущих вагонов и как сейчас эксплуатируется там и какие там линии и какие там могут быть изменения и так далее. Поэтому мы готовы тоже очень оперативно работать с городской администрацией. Йшлось і про можливість виділення інвестицій місту на модернізацію мережі міського електротранспорту та співпрацю з Криворізькою громадою в рамках довгострокових проєктів з поширення інших послуг компанії Hyundai. Сторони виявили спільну зацікавленість і домовились незабаром зустрітись знову, щоб визначитись з пакетом першочергових і перспективних завдань для спеціалістів. Нова поліція у Кривому Розі працює лише з учора, та активні патрулювання правоохоронців нової формації вже у всіх на виду. Як пройшов перший день роботи полісменів у Кривому Розі, дізнавалась наша знімальна група. Від урочистостей до робочих буднів. Після офіційного присягання на вірність служінні народові, нові криворізькі полісмени одразу ж приступили до своїх основних обов'язків. Вчора на патрулювання міських кварталів виїхало 62 екіпажі, по 2 інспектора в кожному. Роботи новоствореній поліції вистачає. Вызовы обслуживаем абсолютно все, которые приходят на линию 102. И если экипаж патрульной полиции выявляет какое-то правонарушение, будь то бы это административное, будь то бы это уголовное, не дай бог, экипаж реагирует самостоятельно, мгновенно пресекает правонарушение, пресекает какие-либо незаконные действия и едет дальше патрулировать свой район. Перший робочий день правоохоронців в Чорному пройшов відносно спокійно, без тяжкого криміналу. Викликали полісменів з приводу родинних чвар, було декілька невеликих, потім непідтверджених крадіжок. Кажуть, навіть хулігани і люди на підпитку на дивовижу позитивно реагують на нових правоохоронців, що тим не менш мають переконливі механізми роботи. Є оперативний штаб, який працює, у нас дежурна частина. Якщо щось случається, повірте, ребята приїжджають на допомогу в течение 3 хвилин, як це було вчора, був визов по драки п'яної компанії. В принципі, приїхало 4 екіпажі, але ребята, як оказалося, були вежливими, були раді бачити патрульну поліцію, тому конфлікт був ісчерпан на нуль. Ребята поїхали далі себе патрулювати. Було одне задержання, був составлений протокол про адміністративне затримання, були оповіщені родственники моментально, були оповіщені вторинна юридична допомога, але людина, оказалось, тоже находился в состоянии алкогольного опьянения, отказался, говорил, какие мы классные.
Висока концентрація поліцейських екіпажів на дорогах міста незвична для криворіжців. Багато хто переконаний, це лише активність перших днів. Та в поліції запевняють, місто і надалі буде під пильною патрульною охороною. Так як воно було вчора на старті, воно буде ще улучшатися. Дай Бог, додають нам людей, дай Бог, додають нам машини. Ми готові працювати і будемо тільки усовершенствуватися. Патрулі будуть працювати так же само в штатному режимі. Всі 62 екіпажі будуть закривати повністю город Кривий Рог. Небо в струмках кольорового диму, червона земля, токсини і важкі метали в воді та ґрунті, стихійні звалища, вирубка посадок та тополиний пух. За масштабом та небезпекою впливу на людину екологічні проблеми Кривого Рогу різні, та вирішувати їх будуть разом. Коаліція громадських організацій ініціювала створення нової екологічної платформи. Екологічний стан міста – одна з найболючіших в прямому і переносному сенсі проблем для криворіжців. Тож активісти з нещодавно створеної коаліції громадських організацій вирішили зорганізуватись для створення всеохоплюючої громадської екологічної платформи, щоб разом шукати вирішення гострих природоохоронних питань. Зараз у нас є ініціатори, есть новые организации, которые желают присоединиться к нашей коалиции и заниматься развитием темы мониторинга экологической ситуации в городе, мониторинга экологических программ, реализуемых местной властью и различными предприятиями, действующими на территории города Кривой Рог. Під пильним оком нової платформи опиниться і міська екологічна програма 2016-2022 років, і виконання природоохоронних зобов'язань великими підприємствами і локальні екопроблеми, що мають місце через людський фактор, як то звалище чи вирубки лісосмуг. В місті Кривий Ріг є значний науковий потенціал, є певною мірою розвинуте експертне середовище відповідного напрямку, є небайдужі представники громадянського суспільства, є хоч і не чисельні, але громадські організації екологічного спрямування. Громадська екологічна платформа створюється як постійно діючий комунікаційний майданчик для діалогу, для спільного діалогу і як інструмент моніторингу екологічних проблем та контроль за процесом їх вирішення. Як кажуть, коаліції до новоствореної екологічної платформи вже висловили бажання приєднатись експерти з давно діючих в місті громадських організацій. Екологічна рада Криворіжжя, екологічний рух Кривбасу та Дніпровська природна інспекція. Напрямів спільної роботи чимало – від моніторингу якості повітря, сміттєвих захаращень, рослинних насаджень до якості води в Карачунівському та Родошанському водосховищах. Ми почали вже це все робити. Ми побачили, що там відбувається, як відбувається. Ну, це велика, колосальна проблема. На сьогоднішній день моніторим, але це все не в наших силах. Тому треба об'єднатися з громадськістю, власть, все об'єднатися і цим всім ділом займатися. Є готове мероприятие, яке ми проводимо, і намагаємося привлечь наших бойців. Боротьба з браконьєрами, боротьба з випилкою незаконної лісів. Паралельно коаліція продовжує свою роботу з популяризації вільного доступу до інформації про діяльність влади у всіх сферах, в тому числі і бюджетних витрат. Заплановано ряд навчальних зустрічей між громадськістю і владою з питань такої відкритості. Було б дуже добре, якщо депутати нашого міста вийдуть, так сказати, з відповідною ініціативою посещати ці тренінги, для того, щоб вони цю інформацію доносили до громадян нашого міста. Активісти запрошують всі небайдужі організації та окремих криворіжців долучатись до моніторингу екологічного стану та діалогу. Нова платформа відкрита для конструктивних пропозицій і взаємодії. На 20 числа червня вже заплановано громадське обговорення результатів екомоніторингу, а протягом двох наступних тижнів чекають на пропозиції, які можна надіслати на електронну пошту. Ви дивитесь програму «Місто» далі у нашому випуску. Ювілей 26-ї частини. Наймолодший пожежно-рятувальний підрозділ міста відзначив 35-річчя. Музика єднає. Унікальну програму привезли до Кривого Рогу київські та польські виконавці. 26-та державна пожежно-рятувальна частина, що в Довгинцівському районі, сьогодні відзначила свій 35-річний ювілей. В цей день мужні вогнеборці в урочистій обстановці отримували вітання, грамоти і подарунки. Пожежно-рятувальна охорона на сьогодні – одна з найбільш оперативних структур з надання невідкладної допомоги містянам. Силами 26-го пожежно-рятувального підрозділу за 35 років було врятовано тисячі життів криворіжців і їх майно. У 1981 році робота частини почалася під керівництвом Олександра Адамовича, який вийшов на пенсію 12 років тому в званні генерала. Нині він мешкає в Києві. Саме він і його команда звели будівлю, в якій і донині розташовується частина. Ресурсом личного составу
было построено, это прекрасное здание. Построен при этом, незаметно при этом был построен рядом находящийся спортивный зал. Два этажа жилья здесь, при здании, для личного состава, который дежурит, находится на службе. В общем-то, для меня это самые лучшие годы моей жизни. Я здесь реализовывался. Тем более, 81-й год, у меня в этом году родился сын второй. Як зазначив керівник 26-го підрозділу, незважаючи на всі складнощі, з якими стикаються вогнеборці в своїй роботі, із завданнями вони справляються. Передусім завдяки відповідальному ставленню всіх членів колективу до своєї роботи. Я очень рад, что прохожу службу в данном подразделении. В Кривом Роге это одно из самых молодых подразделений. Но несмотря на это, сегодня ему исполняется уже 35 лет. Личный состав у нас слаженный. Мы выполняем любые задачи, которые стоят перед нами. Тушим пожар, выезжаем на любые другие чрезвычайные ситуации. 46 мужніх чоловіків нині несуть службу в підрозділі. Серед них більшість – досвідчені професіонали, але є й молоді пожежники. Уже більше місяця, звісно, працюю, ще мало чого так знаю. Все равно на пожарах теж не теряюся, що команди всі виконую, все, що приказують, те й роблю. Цей день перед будівлею Довгинцівського райвиконкому була розгорнута виставка бойових машин підрозділу. В сесійному залі відбулась урочиста частина заходу. Тут відзначили мужність і відвагу вогнеборців 26-ї частини грамотами, подяками і нагрудними знаками. Мені сьогодні випала огромна честь, от імені міського голови Юрія Григорьовича Вілкула, от його заступників, от председателя Долгинського районного совета Ігоря Карича Ратінова, от членів ісполкома, депутатського корпусу Долгинського району, передати вам слова поздравлення і, звісно, слова благодарності за той труд, який ви робите ежеминутно, ежесекундно, спасає життя. Саме головне, мабуть, що є у чоловіка – це чоловічська життя. Від головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в Дніпропетровській області підрозділу було вручено в якості подарунка 10 комплектів бойового одягу і нові пожежні рукави. От імені голови служби, от колегії головного управління поздравить вас за замечательним ювілеєм, пожелати всім здоров'я, щастя, любви, ну і саме головне – сухих рукав. Під час святкового концерту вітали бійців і учні Криворізької педгімназії, які посіли третє місце на обласному етапі фестивалю юних пожежників. На Південному гірничо-збагачувальному комбінаті вперше стартував конкурс кращої професії. Він покликаний підвищити престиж основних робітничих спеціальностей підприємства, розповідає Тетяна Васильєва. Цьогоріч у першому конкурсі професійної майстерності беруть участь більше 60 працівників основних структурних підрозділів Південного комбінату. Вже пройшов теоретичний його етап, який довів, що на підприємстві працюють справжні майстри своєї справи. В теоретическом этапе подготовки конкурса люди отвечали на разные вопросы, не только профессиональные, но и посвященные вопросам охраны труда и промышленной безопасности, так как этот вопрос номер один у нас на комбинате. Сьогодні у кар'єрі Південного комбінату на глибині 210 метрів свої практичні навички і знання демонстрували машиністи ескаваторів та бурильних установок. Перші влучно закривали ковшем великої машини сірникову коробочку та на швидкість і точність у розрахунках на намагались завантажити сировиною білази рівно на 130 тонн. Професійний стаж цих учасників – понад 10 років. Це виявилось зовсім не складно, як кажеться, зі сторони. За рычагами це зовсім, кажеться, по-другому. Це наша робота, ми практично сталкуємося кожен день. Наступний конкурсант Сергій працює на комбінаті порівняно недовго – 4 роки. Та цього часу вистачило, аби підкорити техніку та блискуче виконувати свою роботу. Він безпомилково вирахував ціль для своєї установки та пробурив рівний 3-метровий отвір для закладки вибухової речовини. Хто хоче, тот навчиться і буде відчувати машину. Не тільки руками, а й серцем, і душою. Думаю, я успішно справився з заданою задачею, глибину. Я думаю, пробурив буквально ідеально. Колегіальна комісія також задоволена виконаним завданням. Південний комбінат завжди був потужною школою робітничих кадрів. Сьогодні кожен учасник прагнув перевірити власні сили та довести собі і колегам, що бути кращим у своїй професії – це круто. Ці состязання є важливим елементом мотивації персоналу.
улучшение, повышение престижа профессии, ну, особенно самых основных рабочих специальностей. Победители, естественно, помимо гордости за свою профессию, за звание «Лучший работник по профессии», получают и материальное вознаграждение. Поэтому мотивация достаточно высока. Конкурс «Кращий у професії» має стати пріоритетною традицією усього трудового колектива Південного комбінату, впевнені його організатори. Українсько-польські музичні діалоги слухали днями криворіжці. Унікальну програму сучасної академічної музики привезли національний камерний ансамбль «Київські солісти» та польський музика Роман Ривакович. Сучасну інструментальну музику слухали і наші журналісти. Услышать самых профессиональных музыкантов, которые являются визитной карточкой Украины именно на криворожской сцене, ну, это очень большой подарок. Будет представлена интересная программа. Это современные композиторы, украинские и польские композиторы. Здесь применена новая музыкальная техника, новые музыкальные приемы, поэтому, я думаю, сегодня слушателям будет интересно познать новую украинскую современную и польскую музыку. 9 мест Украины, у тому числі Кривий Ріг. Поціновувачі академічної музики розуміють, наскільки непересічний колектив вийшов на сцену музучилища. Але якщо ви не надто розумієтесь у цьому мистецтві, не переймайтесь. З перших нот усвідомлення прийде саме. Адже музика – універсальна мова, для розуміння якої потрібно просто відкрити серце. Це діалог України і Польщі. Це розговор між людьми. Це розговор о самом главном. О житті, о любві, о Богі, о сомненнях. О тех вещах, которые помнят люди всю жизнь. Мы привезли в этот раз довольно сложную программу для слушателей. И она требует определенной подготовки. Но я лишний раз убеждаюсь, что независимо от сложной музыки, если ее играть от души, от сердца, да, и играть ее с большим каким-то внутренним посылом, то она понятна любому слушателю. Усе розвивається і змінюється, музика в тому числі. Композитори шукають нові прийоми, змушують інструменти по-особливому звучати. А разом з тим глибокий зміст і сильний емоційний посил залишаються незмінними для музики будь-якої епохи. Ми збудували діапазон діалогу музики польської і української, і я так маю надію, що слухачі також будуть відшукувати і паралель, і відмінностей. Культури є різні. Польська має свою відмінність, українська – свою відмінність. Я переконаний, що ці відмінності також заложені в цю музику. А попри це все, музика нас об'єднує. І я дуже радий, що між Польщею і Україною є щораз кращі відносини. 4 українських та 4 польських композитора розбурхали гаму почуттів криворізької публіки. Вічне мистецтво, яке єднає нації та епохи. Регбі – цей олімпійський вид спорту набуває все більшої популярності в Україні. Криворізькі спортсмени і воїни АТО взялись пропагувати такий євроспорт серед дітей. Більше розповість Софія Скиба. Вийшло захищати Україну, спокій в нашій країні. Святослав потрапив у 4-ту чергу мобілізації. Рік відслужив у 10-му мотопіхотному батальйоні. Пройшов бої під Старогнатівкою, Миколаївкою, Новотроїцьким. Останній час стояли у Золотому. Тут я спокійно ходив там в кіно, в магазин, на тренування, грав в регбі, а там мені прийшлося брати в руки автомат, бачити, як розриваються міни, як гинуть товариші. І, ну, це дуже важко, дуже було морально адаптуватися до такого стану. Кожну армійську відпустку хлопець підлаштовував під якусь з ігор. Перша відпустка, я приїхав, там ми грали за 3-те місце в чемпіонаті України. Я спеціально підлаштував відпустку, щоб я зміг попасти на цю гру. Друга відпустка так само я підлаштовував, щоб попасти на першу гру нового сезону. Ну, регбі для мене це, ну, я не знаю, сенс життя, хобі перейшло в роботу. Таких, як він, воїнів АТО, у регбійній команді «Кривбас» кожен п'ятий. Ті, хто з певних причин не пішов на фронт, активно займались волонтерством від перших днів початку антитерористичної операції. Всегда знал, что у нас крепкая регбийная семья, но как раз в эти годы, наверное, мы сблизились как никогда.
Наше регбійне братство стало на самом деле, наверное, самым крепким в Україні. Дочці Євгенія немає ще й року, але маля вже знає, наскільки непосидючий її татко. Разом із друзями встигає займатися і волонтерством, тренує дорослу і дитячі регбійні команди, а ще займається депутатською роботою. Женя сподівається, коли донечка підросте, пишатиметься татом і його друзями, які не лише відстоювали кордони країни, а й тут, на мирній території, ведуть активну роботу. Заради здорового, спортивного, зрештою, європейського майбутнього нації. Вже цієї суботи хлопці запрошують маленьких криворізців взяти участь у фіналі дитячої регбійної ліги на стадіоні дитячої спортивно-юнацької школи номер 10. Розпочнеться захід о 13-й годині. Приглашаємо всіх посетити наше мероприятие. Начало в 13:00. Буде зрелищно, буде хороша, весела атмосфера. Постараємося створити настоящий дитячий праздник. Такими були новини п'ятниці 20 травня. З вами була Марія Семенова. Бажаю вам насичених та сонячних вихідних. Не забудьте побувати у сквері Артема, де з 15-ї години криворіжці відзначатимуть День Європи. Завтра у цій же порі розповімо про головні події тижня, що минув. До нових зустрічей на телеканалі «Родана».